Він 18-й номер у списку політв'язнів Кремля поряд із Сенцовим, Кольченком, Клихом та Карпюком. І Росія віддала його Україні. Втім, тут, на батьківщині, політв'язень опинився не на волі, а у виправній колонії. І уже 5-й місяць Сергій Литвинов перебуває за ґратами. В Росії його жителя Луганщини звинуватили у вбивстві 39 мирних мешканців і ще 8 зґвалтуваннях. Він, мовляв, був карателем з батальйону «Дніпро-1». Через що тоді його тримає за ґратами Україна? Марія Малевська. Жовто-блакитна огорожа, крихітна капличка, над нею колючий дріт. Це Диканівська виправна колонія у Харкові. Тут відбувають покарання 6 сотень засуджених, усі за ґратами вперше. Цей невисокий і худорлявий чоловік вже бачив і ростовське СІЗО, і московський Централ, і магаданську тюрму суворого режиму. У Росії Литвинов відсидів 5 років. Доброго дня. Ну, за стільки років. Рад увидеть. Вот он я. Йому 36, він з маленького села під Станицею Луганською. Нині воно підконтрольне Україні. Затримали ФСБівці Сергія ще влітку 14-го в Ростові. Перше, що питаю, як він потрапив до Росії. Відповідає, що поїхав до Москви на заробітки. А ви раніше розповідали, що ви поїхали до Ростова лікуватися. Ой, звиняюсь, що то мене запуталось. До Ростова мені послав наш же фельдшер, який знаходиться в деревні тетя Галя Кожинова. Під час інтерв'ю Сергій ще не раз плутатиметься у свідченнях. Це вже пізніше, я дізнаюся. Його російський адвокат ще під час судів пояснював. Сергій в дитинстві мав травму голови, тому не міг служити. Це і було одним з аргументів захисту. Він не ходив до школи, писати не вміє, лише читає. Работав в деревні, я скотником. 6 братів, сестер нету, сім'я. Тяжелого сім'ї. Затримали його дійсно в ростовській лікарні. За версією Литвинова, він лежав там разом із бойовиками ДНР. Вони, мовляв, і доповіли у ФСБ. Їх привезли як ранених. Вони прийняли мене за бойовика. Сергій Литвинов був так же, як і Савченко, задержан на території Росії. Для російської пропаганди затримання Литвинова тоді, коли збройний конфлікт тільки починався, стало сенсацією. На допросі солдат Дніпра признався, що лично совершав убійство гражданських, в тому числі жінок і дітей. Йому приписували аж 39 вбитих жителів Донбасу. Сам пропагандист Кисельов розповідав про карателя з Луганщини. З Литвиновим случай особий. Здесь нужно поподробнее. Он каратель. Поступив в батальйон Дніпро-Коломойського за деньги. Перед тим, як засудити на 25 років суворого режиму, Сергія жорстоко катували. Тут він нічого не плутає, сліди по всьому тілі. Вони просто прокалували мені кожу, я кричав. Потім брали паяльну лампу, палили лодыжку ноги. Потім вони прыгали по очереди, по спині. Потім брали, стріляли з бойового оружия. Заряджали кожен патрон одиночкою. Говорят, кричи, а мне больно, ноги не вставали, потому что переломаны были прикладами. Вот здесь впереди нету, Марии. Вот нос сломан, он ударил с головы. І почалися нескінченні суди. Ось басманний у Москві. Доводити, що ніяких масових вбивств на Луганщині не було, тоді взявся російський адвокат Віктор Паршуткін. Діло дуже курйозне. Це показательно, як у нас російські слідчі органи клеїли діла проти українських граждан. А потім, згадує Литвинов, до нього в СІЗО прийшли зі слідчого комітету і ошелешили заявою. Извините, пожалуйста, государство России нанесло вред здоров'ю вам. Пробачте нас, пожалуйста. Тобто вони визнали, що ви не каратель, да. Що ви нікого не вбивали. Да. І що мирні жителі не проживають ні фамілій, ні імен, ні отчеств з такою. Здесь нету. Я би знову подумала, що Литвинов щось плутає, вигадує. Це неможливо, але його наполегливому адвокату Паршуткін за півроку по тому помре. Так і це вдалося. Письмово в кремлівського бранця перепросив заступник генпрокурора РФ. Як ви опинились в Магадані? У 2016 году мені винесли вирок на 8 лет і 6 місяців. Строгого режиму колонії К-15 Батайськ. Майже одразу після тих вибачень Литвинову висунули нове обвинувачення у розбої. Мовляв, у рідному селі разом з українськими вояками викрав у громадянина РФ Лисенка дві автівки. А ви цього не робили? Ви не забирали чужих машин? Звісно, ні. Ні, этот Лисенко там не проживає і не жив ніколи. У Магадані він написав клопотання, що хоче відбувати термін на батьківщині. Поки чекав, дізнався, що в Україні його визнали політв'язним. Я отримав листи від Клімкіна, від Чернишова, від міністрів всіх іноземних справ. Я отримав від мирних жителів, від дітей Києва,
на школьников. Але коли російська влада таки вирішила передати його Україні, виявилося, тут про нього забули. Біловодський суд Луганщини, спираючись на матеріали російських слідчих, підтвердив вирок російського суду – розбій. І Литвинова доправили до Харківської колонії. Україна була вимушена визнати вирок російського суду, бо Литвинова видали за Конвенцією Ради Європи право відбувати покарання на батьківщині. І відпустивши його відразу на кордоні, Україна би цю конвенцію порушила. Писати клопотання про перегляд справи за всіма статтями мав би адвокат Литвинова. Та за 5 місяців, відколи бранець перебуває у Харкові, захисника йому так і не призначили. Ну, ми могли б, по крайній мірі, створити йому чоловічні умови для того, щоб він цей період провів не як розбійник, скажімо так, а як політичний чоловік, якого переслідували по політичним мотивам. Для мене удивительно, як государство могло настолько проігнорувати судьбу чоловіка, о котором оно же на всіх трибунах говорило в течение 5 лет. Наразі з усіх тих, кого ми вважаємо політв'язнів, він єдиний, кого Росія передала за цією конвенцією. Насправді він не єдиний, хто звертався за цією процедурою. Ми консультували родичів багатьох інших політв'язнів. Більшість з них вирішила цю процедуру не використовувати. Наприклад, Олег Сенцов не визнає свою провину. Днями в Литвинова нарешті з'явився адвокат. Разом вони написали з диканівської колонії клопотання президентові про помилування. Я хочу побыстрей до своєї сім'ї, до своєї жени красивої. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна» СТБ.